оце після того, як вона впала, це покріші, так як градом оце сипалося все. Торохтіло покріші. Сьогодні, 2 січня, частини однієї з багатьох ракет, якими зранку атакувала усю нашу країну Росія, потрапили на подвір'я приватного будинку в Кропивницькому районі. На городі у дворі утворилася вирва – 4 метри завширшки та 2,5 метри в глибині. Сусіди постраждалого будинку чули потужні вибухи. То так, воно бахнуло, то я й побіг. Дивиться, що воно таке. Виходить сусід, каже… Такі діла. А то ж треба прибирати, а я приборів. Зараз був Дениса, щоб позамітати ще його, це все треба. Пан Володимир зазвичай ховається в погребі або в сараї, але цього разу не встиг до нього дістатись. Ну там в мене погріб 7 метрів, 7 на 4, перекритий плітами. То ж сарай теж тут, гараж теж плітами перекритий. Трошки дуже і потім буду прибирати, спина в мене болить. Тож треба замітати, двигатися, а я не можу. Працівники відповідних служб витягли уламки ракети та засипали вирву. Частини снаряду пошкодили стіни, комунікації та дах сусіднього будинку. Господарі подвір'я вже прибирають територію. Місцева мешканка Юлія живе на сусідній вулиці. Жінка чула вибухи, коли збиралась на роботу. Ну, злякалися від вибуху. Зрозуміло, що. Це неприємно. Це було зранку. Ми зібралися, я збиралася на роботу. Я чула 2 вибухи. Вибухи були потужні. Ну, ясно було, що це збили ракету, тому що ми вже знаємо, як не збивають, як вона падає. Ну, наше ППО, дякуючи їм, спрацювало філігранно. Цілі криші, вікна, стікла. Все в порядку. Нам жінка розказала, що з сім'єю ховається у хаті. На всяк випадок вже зібрала тривожну валізу. Ховаємося в хаті. Чогось у погрібі боїмося, що привали. В хаті за 2 стінами, як рекомендують. Валіза є зібрана, там документи, все необхідне, речі. Консерви є. Тривожний чемоданчик. Нагадаємо, повітряна тривога в області тривала з 6 ранку майже до 10. Повітряні сили ЗСУ о 6:40 оперативно повідомили про рух ракети в напрямку Кропивницького. О 6:50 люди чули звуки вибухів. О 9:48 начальник Кировоградської ОВА Андрій Райкович у телеграм-каналі зазначив, під час тривоги на Кіровоградщині збили ракету. Рятувальники в свою чергу вкотре закликають людей не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Це збереже життя та здоров'я населення.